Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Горбунчук. Зараз вам розкажемо про те, коли не можна буде придбати у аптеці антибіотики без Е-рецепту або ж наркотичні засоби. Тож сьогодні в наших гостях начальниця управління Східного міжрегіонального департаменту НСЗУ Наталія Шуліка. Вітаю Добрий вас. День. Ну що, давайте пояснимо глядачам, які зміни в нас відбулися нещодавно стосовно Е-рецептів. Ну, по-перше, я хочу сказати, для чого взагалі це відбувається. Чого ми почали відпускати антибіотики за рецептами. Тому що в нашій країні, на жаль, є така тенденція безконтрольного вживання антибіотиків. У нас часто буває так, що пацієнти самі собі призначають якісь ліки, самі їх купують, або, наприклад, там радяться з фармацевтом, але це не, ну, тобто вони не звертаються до лікаря, і якщо там хтось казав, що цей антибіотик хороший, добре, я піду до аптеки і куплю, бо в мене там, ну, умовно кажучи, болить горло або там підвищена температура. Тобто люди не розуміють, що є вірусні інфекції, які не лікуються антибіотиками, і є бактеріальні інфекції, лікування яких повинно проходити під наглядом лікаря. Що відбувається від такого безконтрольного прийому антибіотиків? Бактерії, вони стають стійкими, і вони вже не сприймають ті ліки, які ми приймаємо. Тобто це має назву антибіотикорезистентність. І часто так буває, що навіть лікар призначає антибіотик, а він не допомагає. І не потрібно в цьому звинувачувати лікаря. Це ваш організм так реагує. І, можливо, знадобиться змінити антибіотик на інший, а потім ще на інший, тому що бактерії пристосувалися і вони не піддаються лікуванню. Чому зараз дуже активно ця тема у нас у суспільстві знову ж таки піднімається? Тому що дуже багато наших поранених, вони, на щастя, вони їдуть за кордон на лікування. Це, ну, ми розуміємо, що це складні такі випадки. І лікарі європейські та американські, вони дуже здивовані тим, з якою флорою приїжджає такий пацієнт, тобто дуже-дуже багато бактерій він привозить з собою, це по-перше. По-друге, вони призначають, ну, в тій же Америці, вони користуються пеніцилліном, але пеніцилін це не тому, що вони не продвинуті, а тому, що там він допомагає, там ніхто безконтрольно ці пігулки не п'є. І тому ампіцилін, пеніцилін, самий перший відкритий антибіотик, там ще допомагає, а у нас вже ні. І вони дуже дивуються, як це так відбувається, що ті ліки, які працюють у всьому світі, не працюють в Україні. Тобто, ну, такий довгий так вступ, це для того, щоб пояснити, чому ми зараз дуже акцентуємо увагу на тому, що антибіотики виключно за рецептами. Таке нововведення, воно почало працювати з 1 серпня. І дуже цікава так, картина. По нашій області виписано за цей період 30,5 тисяч рецептів на антибіотики, з яких погашено лише 2,5 тисячі. Тобто всього 8%. Перше питання. Навіщо ви йшли до лікаря і змушували його виписати вам цей рецепт? Ну, в мене іншого питання немає. Ну, тобто, якщо ви вже отримали цей рецепт від лікаря, чого ви не звернулися в аптеку? Чого ви, ну, не купували ці ліки?
Це перше. Тобто я знаю чого. Тому що коли ми тільки проанонсували, що буде антибіотики за рецептом, дуже багато хто сказав, мені потрібно це купити зараз, про всяк випадок, тому що потім це буде складно купувати. І люди зверталися до лікарів, щоб їм заздалегідь виписували ці рецепти. Ну, це безглуздо, тому що рецепт повинен призначатися виключно тоді, коли це потрібно. Наприклад, я була у стоматолога, мені проводили операцію, лікар мені тут же виписав цей рецепт, сказав, іди в аптеку, купуй ці ліки. Я знаю, що воно мені потрібно, що мені лікар саме це призначив. Я пішла і купила. Порушення в аптеці. Мій рецепт, ну це мій випадок, і я знаю, що так воно зараз і є. Рецепт паперовий, не електронний. Тобто, перше, лікар не створив електронний рецепт. Але це нормально, тому що зараз йде перехідний період до 1 січня. Можна, якщо його лікарня приватна не підключена до електронної системи охорони здоров'я, він має право створити паперовий тільки рецепт. Але такий рецепт, він повинен бути погашений в аптеці. Я його даю фармацевту, отримаю ліки, і фармацевт повинен поставити штамп, що рецепт погашений. Але такого не зробили в аптеці. Тобто я з цим рецептом можу ще по всіх аптеках походити і ці антибіотики ще раз придбати. Тобто ми розуміємо, що оце безконтрольне вживання, воно потребує контролю, але ця система, вона ще не працює так, як потрібно, щоб вона працювала. З 1 січня наступного року ми сподіваємося, що цей перехідний період паперових цих рецептів, він скінчиться, і все буде виключно по електронним рецептам. Всі аптеки, які захочуть працювати за цим напрямком, вони зареєструються в електронній системі охорони здоров'я і зможуть видавати ці ліки, погашати ці рецепти. Що важливо, це не програма «Доступні ліки». Тобто держава не компенсує вартість цих препаратів. Антибіотиків. Антибіотиків, так. Ці препарати пацієнти придбають за власні кошти. Хто може виписати рецепт? Рецепт, як його отримати? Так, якщо, наприклад, ви захворіли, ви звертаєтесь до свого сімейного лікаря, лікар на прийомі оглядає вас, призначає аналізи, і там в цей день або там на наступний день він може створити цей електронний рецепт для свого пацієнта. Також цей рецепт можуть виписувати лікарі стаціонару, якщо пацієнт знаходиться в стаціонарі. Але звертаємо вашу увагу на те, що якщо ви в стаціонарі, лікарня повинна забезпечити вас антибіотиками згідно з нацпереліком. Якщо, наприклад, лікар вам призначає антибіотик, якого немає в національному переліку, так, звісно, він може це робити. Цей рецепт виписується, і за власні кошти ви його придбаєте. Дія електронного рецепту, і паперового також, 30 днів. Тобто за 30 днів потрібно цей препарат в аптеці викупити. Також у нас є зміни стосовно купівлі та отримання наркотичних засобів, стосовно є рецепту, тож можна детальніше. Так, ці зміни, вони тільки відбулися. На наркотичні препарати також ввели електронний рецепт.
з 1 листопада. Всього в нашій області за ці, ну, скільки там, 11 днів виписали 53 рецепти і 11 рецептів вже погасили. Тобто тут ми бачимо, що тут тенденція інша. І такий рецепт електронний на наркотичні препарати, він діє 10 днів. І процедура створення такого рецепту, вона, ну, така ж сама, як і з антибіотиками. По-перше, важливо, щоб аптека, яка відпускає такі препарати, була зареєстрована в електронній системі охорони здоров'я. І, по-друге, щоб аптечний заклад мав ліцензію на такі, на, ну, на відпуск наркотичних препаратів. Що це за препарати? Цей перелік, він не новий, він був затверджений ще в 2000 році наказом Міністерства охорони здоров'я. І ці препарати, вони виписуються для полегшення життя при такій вже термінальній стадії, тобто коли людина потребує сильного знеболення, ну, якщо ми кажемо про онкологічних хворих, тяжкі травми, наприклад, інфаркти. Для знеболення симптомів у таких пацієнтів призначаються наркотичні препарати. Паліативна допомога. Паліативна допомога, так. Це також для таких хворих. Також для лікування глибоких психічних, невротичних захворювань. І замісна підтримувальна терапія для тих, хто вживав опіати, але зараз знаходиться на лікуванні, і для них такі препарати лікар назначає, ну, на спеціальному рецептурному бланку. Як я вже казала, також перехідний період до 1 січня. Тобто, якщо лікар, ну, не може працювати з електронною системою охорони здоров'я, він виписує поки що паперовий рецепт. Але, як ми бачимо, вже почали створювати і такі електронні рецепти. Задавали питання, чи обов'язково сам пацієнт повинен прийти в аптеку. Ні, ми розуміємо, в якої, ну, в якому стані можуть бути такі пацієнти. Для цього є електронний номер рецепту, там 16 цифр, і, ну, там близька людина або там, наприклад, волонтер, який доглядає там за кимось, може отримати такий рецепт в аптеці. Ну, знову ж таки, кажу, не будь-яка аптека, а та аптека, яка має ліцензію на наркопрепарати. І додатково також до цього електронного рецепту лікар може надрукувати довідку, тобто там буде зазначено, яка діюча речовина препарату, як тривалість лікування, дозування, ну, тому що, знову ж таки, повертаємося до того, що ці пацієнти в такому стані, що потрібно, щоб хтось проконтролював і знав, як використовувати такі препарати. Хочу уточнити, в електронному рецепті зазвичай лікар дає саме, яка має бути там речовина або так, склад, а не назву самого препарату. Так, назву препарату, знову ж таки, ви можете в аптеці, якщо це, наприклад, про, ми кажемо про антибіотик, ми розуміємо, що діюча речовина – це основне, а назва препаратів, які будуть в аптеці, вони можуть бути різними, вони можуть бути різних виробників, різної вартості, і це вже
Звісно, фармацевт каже, що з такою речовиною ми вам можемо запропонувати отакі-такі препарати. Зрозуміло. Також давайте нагадаємо глядачам, якщо виникають якісь проблеми або з лікувальним закладом, або з медиками, або ж з аптекою, куди звертатися. Так, я хочу нагадати, що у нас працює інформаційна довідка за номером телефону 1677. В будні, в робочий час можна звертатися за цим телефоном, але також хочу сказати, що, на жаль, в Києві дуже часто зараз бувають відключення електроенергії, і коли, наприклад, пацієнт звертається, телефонує 1677, не працює. Це лише в тому разі, коли в офісі у нас вимкнена електроенергія. На жаль, таке відбувається. Можна залишити скаргу також на сайті Нацслужби здоров'я України. В електронному вигляді можна залишити запит або скаргу, і ви отримаєте відповідь на ваші запитання. Дякую вам за інформацію. Я нагадую, що ми сьогодні спілкувалися з Наталією Шулікою, начальницею управління Східного міжрегіонального департаменту НСЗУ. Ще раз продублюю номер телефону гарячої лінії НСЗУ 1677. Телеканал «Відкритий» також має свої контакти. Наразі на екрані ви їх побачите. Номер телефону прес-центру. Наші соціальні мережі, наші платформи, там є багато дуже важливої та корисної інформації, тож заходьте, знайомтеся, пишіть коментарі, ставте вподобайки або навпаки дизлайки. Ми хочемо знати вашу думку стосовно нашої роботи. З вами була Анна Грабанчук, а зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».